Михайло Онишків з Тернополя участь у таких змаганнях бере не вперше. Каже, такі перегони є популярними уже в багатьох містах України. Я приймаю участь в дистанції трек, це є орієнтування, це є піше орієнтування. І цікаво просто подивитися формат змагань, подивитися, от як тут це розходиться по переходах між етапами. На цих перегонах можна здобути нові навички та вміння, розповідає львів'янка Вікторія Євлах. В цих змаганнях поєднується спортивне орієнтування, просто орієнтування і технічні етапи. Тобто це досить цікава постійна якась зміна занять. Ось чому взяла участь? Тому що я вже давно ходжу в гори, але не дуже вмію орієнтуватися і вирішила, що тут це чудова можливість навчитися, принаймні спробувати свої сили в цьому. Ось, і минулого року спробувала, сподобалось. Цього року вирішила спробувати ще раз. За словами співорганізатора перегонів EVE Race Андрія Зуєва, цього року змагаються приблизно 40 команд, у кожній з яких по двоє гравців. Змагання складаються з класів для початківців та вже досвідчених спортсменів. Основне – це орієнтування. Тобто люди мусять знаходити на карті певні КП, певні точки, які нанесені на карту і встановлені організаторами. Крім того, є певні технічні завдання з туризму або етап стрільба, наприклад, є етап спортивного орієнтування, тобто по спортивній карті. Ольга Клим, Олег Головашкін, ЮА «Карпати».